Якщо в подорож зібралися, англійська стала ціллю, в першу чергу треба спішно репетитора знайти. І години, звісно, досить, раз на тиждень, щоб навчитись на англійській говорити, досягнути враз мети. Више, думати, не смійте, щось робити без вказівки, книги, фільми, хоч на інглиш, не марнуйте час на це. І не треба спілкування вам шукати з тим, хто каже, що англійська йому рідна. Ну навіщо вам це? Як закінчили завдання, все, ви вільні. Відпочиньте, геть із голови навчання інглиш не втече від вас, а не вийде так, щоб швидко вам навчитись говорити, не біда, тому жестів приготуйте про запас.